Накопичують сміття і у приватному секторі Запоріжжя, а разом з ним і мільйонні борги за його вивіз. Про причини колективної безвідповідальності розповість відповідальна Маргарита Безбородова. Як розповіли співробітники Запорізької сміттєзбиральної компанії «Вельтум», приватний – найпроблемніший сектор їхньої роботи. Адже 20 і подекуди і 30% мешканців приватних будинків рахунки за вивіз сміття не сплачують взагалі. Жителі частного сектора завжди кажуть, що у нас частний сектор, у нас мусора немає, компостні ями, ми там печечки зжигаємо і все в такому духі. Ну, практика показує, що весь мусор або підкладається, підставляють своїм сусідам, в машини загрузили, мимо проїжджають, мимо контейнера, вибрасують. Або просто, особливо ті жителі частних домів, яких рядом висотний сектор, просто носять в контейнера без зазріння совісті. Але буває гірше. Сміття спалюють, чого робити не можна, адже в атмосферу потрапляє велика кількість токсинів. Або просто кидають посеред вулиці, а це вже призводить до утворення стихійних звалищ. Тільки на цій вулиці з тисячі абонентів 20% повністю ігнорують оплату послуги з вивезення сміття. Через що кожне таке домогосподарство заборгувало приблизно від декількох сотень до декількох тисяч гривень. Ведуть дуже велику роз'яснительну роботу. На прийомі нема такого дня, щоб я їм не розказувала. Велика задовженість по кварталах. От є у людей задовженість по 5 тисяч, по 3, по 2 тисячі. Об'ясняю людям, що краще заплатити 27 гривень, отримати 4 пакети, пакетів дуже багато. Всього мешканці приватних будинків, а таких, що обслуговує компанія в місті біля 45 тисяч, заборгували Вельтуму приблизно 9 мільйонів гривень. Та чому люди нехтують санітарним станом та накопичують борги? У абонентів до компанії, що надає послугу, також є багато питань. Нагадаємо, Вельтум – монополіст в сфері вивезення побутового сміття населення. Договори з мешканцями приватного сектору кілька років тому компанія заключила в односторонньому порядку і одразу виставила неіснуючі борги. Більш того, тарифи ростуть з року в рік, а якість обслуговування – ні. Сім'я з 4 осіб у приватному секторі щомісяця має сплатити більше 100 гривень за послугу, яка має надаватись раз на тиждень. Натомість пакети можуть і не забирати вчасно. Мусор стоїть, собаки розривають, коти, от ці пакети, все везде валяється. Хотілося б, якщо вже заключати договори такі, то хотілося б, щоб вивозилось. Якщо вони сказали, наприклад, кожна середа, 10-11 часов, люди винесли, вивезли, і тоді як-то вже требувати можна щось з людей. А так, виходить, ми виносимо і все, і мусор потім самі збираємо. Представники ж Вельтуму стоять на своєму. За наявності великої заборгованості на злісних неплатників чекатиме не лише роз'яснювальна бесіда, а й позов до суду.